Добрий вечір. В ефірі новини на UA Миколаїв. У студії для вас працює Вікторія Чернявська. І коротко про основні теми випуску. Труба, що протікає на перехресті Троїцької та Залізничної, належить Миколаївводоканалу. Музика поезії над рікою життя. У Миколаївській бібліотеці відбувся вечір пам'яті Дмитра Кременя. Досвід Тавричанської об'єднаної громади за час до децентралізації. Труба, з якої 13 днів тече вода на розі вулиць Троїцька та Залізнична, належить Миколаївводоканалу. Про це під час брифінгу розповів директор підприємства Борис Дуденко. Теж був виток, але ми не змогли, зразу не було можливості визначити, що це таке, це чи вода, чи каналізація, тому що запаху, характерного запаху вона не мала. Навіть було припущення, що це підземні води. Тому взяли аналіз, і все-таки аналіз показав, що це вода з каналізаційного колектора. За того, що ми всі сили були кинуті на відновлення колектора у Корабельному районі, ми тільки сьогодні приступаємо до робіт по вулиці Троїцькій. І наразі сьогодні або завтра ми зможемо встановити характер тієї аварії, яка сталася там, і вже виконувати роботи по відновленню. Співробітники Миколаївводоканалу розпочали відновлення роботи каналізаційного колектора на вулиці Генерала Пупеля, що у Корабельному районі. Про це сьогодні під час брифінгу розповів директор підприємства Борис Дуденко. Колектор діаметром 400 мм, який знаходиться біля проспекту Богоявленського по вулиці Генерала Пупеля, провалився на минулому тижні, і справа ускладнювалася ще тим, що на цьому місці без жодних дозвільних документів знаходяться тимчасові споруди ринку під назвою, якщо я правильно пам'ятаю, ринок Фенікс. Ці споруди потрібно було демонтувати, люди повинні були піти з цього місця для того, щоб дати нам можливість ремонтувати цей колектор. Була відремонтована ділянка, приблизно 12 метрів, все складалося добре, але, на жаль, колектор почав руйнуватися вище, трошки вище, ближче до вулиці Океанівській, і тому знову ми отримали замулення піском та відходами залізобетону того колектору, що ми проклали. Зараз він промивається, ми наразі налагоджуємо роботи по відновленню. Ще буде відновлено близько 40-50 метрів. Аварійний ремонт підприємство виконує за власні гроші. Закінчити роботу планують протягом 7 днів. Якщо не буде якихось форс-мажорів, тому що комунікації під землею знаходяться і що там невідомо. Грунти наші дуже такі, скажімо так, вони не піщані. Грунти вони не дають можливості отак локально це все робити, є суви, є таке інше, то проблем вистачає. 19 серпня внаслідок ремонту колектору в будинку на вулиці Генерала Пополя водою затопили підвал. Співробітник водоканалу відкачував воду, проте вона все одно піднімається. Ми їм допоможемо, але вже виходили з ними на місце, спілкувалися. І справа в тому, що це є проблема управляюча компанія, я маю на увазі балансоутримувача. Це є більш їхня проблема, тому що випуски з дому є не загерметизовані, зумфорні колодці є, вони в дуже поганому стані, теж не загерметизовані. Якби це було в нормальному вигляді, то цього не відбулося. Світлана Кльосова, Вікторія Андрушків, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв. У Миколаївському центральному районному суді сьогодні відбулося чергове засідання у справі Миколи Романчука, якого звинувачують у отриманні хабара. Суддівська колегія у складі Олександра Чулупа, Володимира Алєйнікова та Світлани Скрипченко розпочала засідання на півгодини пізніше офіційно визначеного часу – об 11:30. Прокурор Юрій Папуша, через відсутність якого було перенесене попереднє слухання, подав суддям клопотання щодо використання у даному провадженні матеріалів з іншої справи. Адвокатка Миколи Романчука Вікторія Кіріна клопотання з боку обвинувачення заперечила. Говорить, за законом прокурор мав надати ці документи захисникам обвинувачуваного. У рамках попередніх судових засідань
сторона захисту звертала увагу, що в порядку статті 290 КПК України стороні захисту не було своєчасно надано доступ загалом до ухвали апеляційного суду, яким було надано дозвіл на проведення негласних слідчих розшукових дій в рамках даного провадження. І відповідно до вимог КПК України та судової практики, в тому числі практики Верховного суду, не розкриття в порядку статті 290 перед переданням справи до суду вказаних матеріалів має наслідком визнання таких доказів недопустимими. Суддівська колегія погодилася з думкою захисту та не задовольнила клопотання прокурора. Перед тим, як залучати матеріали до справи будь-які, вони обов'язково мають бути відкриті стороні. Те, що ви зараз робите, можна зрозуміти так, як те, що ви категорично не бажаєте їм відкривати. Під час сьогоднішнього засідання мали допитати останнього і ключового свідка з боку обвинувачення – Максима Гламаздіна. Втім, він не з'явився, хоча у будівлі суду сьогодні перебував і залишив клопотання, у якому пояснив причину своєї відсутності. Зв'язку з тим, що його ніхто офіційно не викликав в якості свідка по даній справі. Просить перенести засідання, якщо воно не може відбутися без його участі, на другу половину вересня, у зв'язку з тим, що його адвокат знаходиться у відпустці і не має можливості прийняти участь в засіданні разом з ним. Згідно Кримінально-процесуального кодексу України, свідок не має права заявляти клопотання, тому адвокатка Вікторія Кіріна запропонувала застосувати привід свідка. Сторона захисту наполягає на тому, що це є ключовий свідок сторони обвинувачення, і він є ключовим свідком і для сторони захисту. І враховуючи те, що це є не перша неявка свідка, і у нас і змінювався порядок дослідження доказів якраз у зв'язку з його неявкою, і відкладалися одноразово судові засідання у зв'язку знову ж таки з неявкою свідка. Тому ми просимо суд вжити відповідних заходів реагування, в тому числі щодо винесення ухвали про здійснення приводу в разі наявності такої можливості, оскільки у нас справа необґрунтовано затягується. Судді пішли до нарадчої кімнати. По перерві оголосили вирок. Якщо підозрюваний обвинувачений свідок потерпілий, цивільний відповідач, який був встановлений цим кодексом порядку, викликаний в судове засідання, не з'явився без поважних причин, до нього може бути застосований привід. На підставі, що викладений порушив частини 2 статті 139, статті 140, частини 2, 3, статті 142 КПК України колегія суддів ухвалила клопотання захисника Кіріна про примусовий привід свідка Гламаздіна задовольнити. На цьому час відведений для слухання завершився. Судді оголосили дату наступного засідання – 10 вересня, 14:00. Володимир Степанов, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. Нагадаємо, 3 червня 2016 року Миколу Романчука затримали правоохоронці за підозрою у отриманні 90 тисяч доларів хабара. Натомість, за версією слідства, Микола Романчук допоміг невідомим отримати спеціальний дозвіл на використання земних надр, необхідних висновків і узгоджень, а також обіцяв у подальшому не чинити перепон у господарській діяльності. Переможці конкурсу «Власна справа 2019» від обласної державної адміністрації Сергій Параскун та Андрій Коваленко реалізували проєкт «Майданчик мрій». Сьогодні відбулось відкриття дитячого майданчика. Мечтай, парень закаленний, стать олімпійським чемпіоном. Смотри, на старті не хитрі, а жди команду. Раз, два, марш! Галина Крохмаль прийшла на відкриття майданчику з чоловіком та двома дітьми. Говорить, дізнались про це від знайомих. Живемо, ну, півгодини йти звідси. Живемо у Балабанівці. Прийшли сюди прогулятися. Працюємо тут. Садок тут недалеко від майданчика знаходиться. Сергій Параскун, учасник АТО та співорганізатор проєкту, розповідає, це продовження минулорічного проєкту. Дитячий майданчик та кімната для перегляду мультфільмів працюватимуть за адресою вулиця Новобудівна, 57/1, що в Корабельному районі. На свята тут організовуватимуть тематичні заходи, проводитимуть тренінги та майстер-класи. Ті хлопці, які пішли туди добровільно, які відслужили, і ми реально розуміємо, що ми захотіли туди піти самі, ми
вчителя повернулися, ми залишилися суспільно відповідальними. Тому що ну, кожен з нас не закрився там всі свої ракуші, не сказав, що я вже виконав все для суспільства, а ми маємо щось робити далі для людей. Ну, ми хочемо змінити простір навіть для наших дітей. Я хочу, щоб моя донечка жила в комфортному середовищі. Саме тому я це і роблю. Вона вийшла, не побачила тут зараз Ямброзія чи купу сміття. Вона вийшла, побачила дитячий майданчик, де вона може познайомитись, погратися з іншими дітьми. Підтримувала Сергія у створенні майданчика його дружина Антоніна Параскун. Жінка розповідає, як з'явилася ідея та як її втілювали. Я і чоловік переїхали в будинок. Ми жили в квартирі, переїхали в будинок. І коли ми вийшли, ми зрозуміли, у нас на вулиці дуже багато дітей, дуже багато. І ми вийшли, ми зрозуміли, що тут дорога, і донечки, вона в нас любить гратися, а гратися нема де. В дворі дуже скучно і дітей не буде. Ми вирішили, що ми зробимо такий майданчик, у нас є прилегла територія, де можна зробити дійсно для дітей розваги. Підтримав ідею зробити майданчик мрій побратим Сергія Параскуна Андрій Коваленко. Сельська місцевість, це люди, діти дихають свіжим повітрям, гуляють собі на свіжому воздухі. Тим паче тут усе влаштовано, там відеоспостереження. Переможцям конкурсу «Власна справа 2019» на реалізацію проєкту від обласної державної адміністрації виділили 50 тисяч гривень, говорить директорка департаменту соціального захисту населення Миколаївської державної адміністрації Оксана Єльчієва. Це пілотний проєкт, який працює на території Миколаївської області. Неоднократно наголошували і міністр у справах ветеранів, і міністр соціальної політики про те, що така практика має бути розповсюджена на території інших областей України, тому що ми бачимо результат. І це не просто, знаєте, віддали кошти і потім невідомо, де вони зникли. Ми ось можемо з вами бачити гарні проєкти, які працюють, і проєкти, які з минулого року працює, і підтримка вже інших проєктів, які відбуваються цього року. Так само можемо бачити, що в єдності дійсно є сила. В 2019 році на реалізацію своїх проєктів по 50 тисяч гривень отримали 20 учасників АТО. Вікторія Андрушків, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв. Музика поезії над рікою життя. Захід під такою назвою відбувся у Миколаївській обласній універсальній науковій бібліотеці. Вечір пам'яті присвячений миколаївському поетові Дмитру Креміню. І про все історія змовчить. А в шоколаді воно скрито, і сніг з Чорнобиля летить, а Галя сіє чорну курицю. На захід зібрались колеги, родичі та друзі Дмитра Креміня. Оксана Мадараш була сусідкою поета. Каже, на вечір спеціально приїхала з Києва, де зараз живе і працює. Цей захід дуже важливий для мене і дуже хвилюючий, тому що Дмитра Дмитровича я знаю з дитинства, і ми жили поряд, і це був мені як батько. І все життя він мене підтримував. І ну, я дуже пишаюся тим, що така можливість випала в житті спілкуватися з ним, бути поряд в різні моменти життя. Вечір – це один із низки заходів, запланованих Миколаївською спілкою письменників, аби вшанувати пам'ять Дмитра Креміня. Для того, щоб вшанувати його пам'ять, ми хочемо встановити меморіальну дошку на тому приміщенні, де він довгі роки працював. Це і рідне прибужжя, і, власне, Миколаївська організація спілки письменників. Ми хочемо також висадити сквер або перейменувати якийсь із скверів і зробити його письменницьким імені Дмитра Креміня. Порушила вже питання про те, щоб відновити золоту арфу. Що це означає? Це збірничок для молодих поетів і письменників, і прозаїків. Для того, щоб відродити те, що заклав колись свого часу Дмитро Дмитрович Кремінь. Учасники заходу згадували історії з життя поета та читали вірші. Також під час вечора пам'яті бібліотекарі презентували виставку, присвячену Дмитру Креміню, та перше видання його бібліографічного показчика. На виставці представлені твори самого Дмитра Дмитровича, твори про нього, його... Він писав пісні, тобто є і пісні, і ноти на це. Є
представлені і рукописи, і картини, і його читацькі квитки. Це представила родина Дмитра Дмитровича. Є його там представлені унікальні рукописи, навіть записничок, де там якісь він задумки своїх вершів записував. Унікальна виставка. В чому її унікальність? В тому, що тут представлені видання, які є тільки в нашій бібліотеці. Я маю на увазі періодичні видання, де виходили перші твори Дмитра Дмитровича. І сьогодні ми будемо презентувати наш біобібліографічний показчик, який підготував колектив бібліотеки. Це перший сигнальний екземпляр, і ми йому хочемо передати Тарасу Дмитровичу для того, щоб ми його ще допрацювали, можливо, бо я впевнена, що туди не все ввійшло, і вже випустили його достойно. На вечір пам'яті зібралось близько сотні людей. Коли людина полишає нас, іде, я сподіваюся, в кращий світ, то ми маємо пам'ятати і робити все для того, щоб нащадки наші могли і далі відкривати для себе його ім'я і виховуватись на ці ім'ї, тому що це була надзвичайно добра людина, талановита, це геній нашої сучасності. Вікторія Чернявська, Василь Філімон, новини на Суспільному, Миколаїв. Туристичний потенціал, гастротуризм та співпраця бізнесу і громади. З метою обміну досвідом між регіонами миколаївських журналістів запросили до Херсонщини у Тавричанську об'єднану територіальну громаду. Прес-тур відбувався в рамках програми «Добре». Тавричанська об'єднана територіальна громада створена в грудні 2016 року. Об'єднала 9 населених пунктів – центр громади, село Тавричанка. Здебільшого бюджет громади поповнюється за рахунок місцевих підприємств. У нас завдяки тому, що на нашій території знаходяться 4 основних великих бюджетоутворюючих підприємства. Це ДПДГ «Сканійська», де ви знаходитесь, тавричанці зараз, торговий дом «Продексім», агробізнес, товариство «Агробізнес» та ПСП «Діамант» з Дучиного. Тобто вони і приносять, у них великі колективи, сплачуються податки і вони являються нашими основними платниками. Цьогоріч громада розпочала роботу у напрямку розвитку гастротуризму. В Асканійському у нас є порода зибовидного скота, так зване мармурове м'ясо, яке теж тут готують і можна його скуштувати. І завдяки цим сирам, я думаю, що є у нас определені свої плюси. І ми це побачили вже, тому що кілька сотень туристів цьому році вже відвідали нас. Це козина ферма. Тут тримають кіз альпійської породи. 88 дійних та 105 молодняку. На день одна коза дає 4 літри молока. Підприємство робить з нього йогурти та крафтові сири 10 видів, які можна придбати лише на Херсонщині. Сирів можна виготовити дуже багато. Для цього повинно бути дуже багато молока. Але враховуючи нас, що у нас в день 150-170 літрів молока козиної. Нова каховка продається в супермаркетах тільки в дуже невеличких кількостях, ну ще враховуючи те, що я вже тільки сказав, по цій причині. Ще виробництво тільки починає свій як-ото шлях, ми тільки спочатку цього шляху, ми робимо рекламу, ми робимо все для того, щоб продукція наша була конкурентна, способна. І тому в каховці, в новій каховці, в Херсоні. Усього на фермі працюють 4 робітники. 62-річний Сергій Рипалевський доглядає за тваринами. Має вже свою улюбленицю Люсю. Діда, на, Люся, де? Застіснялася. Люся, де? Вони. Це Люся звати. Люблю козачок. Вони такі привезли, тільки обозвався, вони вже до мене обзиваються всі. Я йду, і вони слідом за мною. 8 часов на роботу прийшов, от стол кормовий, все, уборочку зробив, повибирав, позамітав, гранулку, ну, комбікорм там чи що, роздав їм, все, покушали, і потім через 2 часа опять прийшов, подивився, ще підложив. 12 мільйонів гривень податку громада отримала в минулому році з державного підприємства «Досвідне господарство Асканійське», яке розташоване на території Тавричанки. На фермі вирощують 650 молочних корів. Молоко купує Баштанський сирзавод, що на Миколаївщині.
Корова готується до процесу доїння, співробітник налаштовує на ній доїльну установку. Після цього вже контакту з коровою немає, тобто вона в напівавтоматизованому режимі доїться. Тут до коров'ячого вим'я чіпляють молокові всосувачі. Триває доїння до 10 хвилин. В доїльному приміщенні корова вмикають класичну музику – Шопен, Вівальді, Моцарт. Це загальносвітова практика – ставити музику саме класичного напрямку. І запроваджена в нас в господарстві вона була з 2006 року. Саме в тому році відкрився в нас перший доїльний зал. При цьому, ми помітили, тварини стали дещо спокійніші і молоковіддача, звісно, покращилась. Надої, чи підвищуються, чи ні, це взагалі залежить від годівлі, але позитивний вплив класичної музики на надої все-таки спостерігається. Також на фермі вирощують м'ясні породи корів. Одні з них – зебу. Це підвид дикого бика. М'ясо користується попитом за кордоном. Цю породу в минулому році у нас закуповували вже велику дорощену, невелике поголів'я. Іранці брали на Іран, вони прямо в живій вазі їх, на судно було в них, здається, в Одесі. В цієї породи унікальне м'ясо, воно дуже м'яке і дуже ніжне, як для яловичини. Його ще часто називають мраморною яловичиною. Особливість заключається в тому, що ця порода напівдика і утримується вона, скажімо, в таких максимально приближених до диких умов. Кошти місцевих бізнесменів у Тавричанці побудували парк. Проєкт виконала миколаївська фірма. Тут встановили фонтан, 6 скульптур та висадили дерева і квіти. Парк був заложений в 2015 році. Його площа 1,8 гектарів. У цьому парку знаходиться більше 5 тисяч дерев, кущів, більше, ніж 160 видів. Сам парк, якраз я кажу миколаївцям, ваша фірма садово-паркова створила нам цей проєкт і допомагала в його будівництві повністю під, ну, скажімо так, шеф-наглядом відбувалися ці всі роботи. Наступному році громада планує продовжити роботу з розвитку туристичного потенціалу, а саме забезпечення туристів місцями відпочинку та ночівлі. Деталі поки що не розголошують. Світлана Кльосова, Юлія Кускова. Новини на Суспільному. І на цьому я з вами прощаюся. Гарного вам вечора.